У районі Авдіївки перші ознаки тиші. За даними Генштабу, проросійські бойовики притихли на Ясинуватському напрямку. А от обстрілювати промзону не припиняють. На тепер відомо про одного пораненого серед мирних жителів. Це інформація від очільника Донеччини Павла Жебрівського. Про масштабну евакуацію не йдеться, каже він, але вивезти людей готові. Є 80 автобусів і дві електрички. Прийняти городян можуть 10 міст, зокрема Костянтинівка, Дружківка, Слов'янський, Бахмут. Поки що з Авдіївки вивозять людей з особливими потребами. Тяжкохворих із місцевої реанімації вже забрала до себе лікарня у Костянтинівці. Паніки в місті немає, додає Жебрівський. Постійно підвозять електрогенератори та польові кухні, допомагають гвардійці і армійці. Їдуть фури з харчами, ковдрами і теплим одягом. Їх спорядили волонтери з Дніпра, Слов'янська та Бахмута. Вулиці Авдіївки патрулює поліція. Крім того, дільничні поліцейські та соціальні працівники обходять будинки, розносять у термосах окріп. На стадіоні «Хімік» розбили наметове містечко. Там роздають їжу, є мобільний зв'язок, інтернет. Про ситуацію в місті новинам на першому розказав журналіст Артем Білов, який зараз працює в Авдіївці. Об'явили евакуацію для дітей з району «Хімік». Планують вивозити їх в Святогорськ, дитячий лагерь «Ізумрудний город». Пункт обогрева, на нем как контрольный пункт сделали, это стадион «Химик». И, в общем, там как бы автобусы, которые будут вывозить детей. Сейчас общаются, так понимаю, с детьми, родители, да, с родителями детей. И учителя со школы обзванивают всех по домам, спрашивают, кто желает эвакуировать, кто нет.